Замість шкільної парти – емоційна зустріч із чотирилапими улюбленцями. З нагоди Всесвітнього дня захисту тварин та другого всеукраїнського уроку доброти про гуманне та відповідальне ставлення до тварин учні гімназії номер 1 відвідали реабілітаційний центр комунального підприємства «Послуга». Юнаки та дівчата особисто познайомилися з мешканцями центру та дізналися про особливості догляду за тваринами. Незвичному візиту передувало лекційне заняття із керівником реабілітаційного центру Романом Саєнко. Діти поділилися своїми історіями порятунку тварин та послухали, як працюють спеціалісти даної галузі. Провести подібні бесіди, такі лекції короткі із відповідно відвідуванням нашого РЦ, щоб діти побачили наявно, як тварини бувають на вулицях, як вони опиняються тут. І відповідно вони вже сформували для себе бачення майбутнього доброго поводження до тварин. І на майбутнє, щоб ми формували таке суспільство, яке буде адекватно відноситися до тварин і не виганятиме їх на вулиці, а утримуватиме в себе в господарствах, будуть любити займатися своїми собаками. У рамках акції цього дня у життя працівників реабілітаційного центру поринуло 34 вихованці гімназії. Своє знайомство з чотирилапими мешканцями діти розпочали з передачі смаколиків. Школярі пройшли усією територією підприємства, зазирнули у очі присутніх тут тварин. На думку вчителів гімназії, саме такий формат дозволить якнайкраще сформулювати у дітей поняття милосердя та гуманного ставлення до братів наших менших. Запропонувала своїм дітям, вони з радістю підтримали, завітати до цього реабілітаційного центру. Ми звернулися до пана Романа, і він погодився, організував нам зустріч. По-перше, він нам пояснив дітям, як поводитися із собаками. Це дуже корисно, оскільки, на жаль, у місті багато безпритульних собак, і ми повинні вчити дітей, як це робити. А хто краще розкаже, як не фахівець. Діти на власні очі побачили, де собаки відпочивають, лікуються та чим харчуються. Під час екскурсії Роман Саєнко розповідав п'ятикласникам про правила поводження з тваринами, особливо тими, що мають агресивну вдачу. Година минула досить швидко. Враження полонили дитячі серця значно надовше. Мені подобається ця екскурсія, і я дуже люблю собак. Вони віддають свою любов нам, і вони для нас дуже дорогі. Вони для нас як просто розвага, а ми для них ціле життя. Мені подобається, ми із Поліною хочемо зробити свій приют, коли виростемо, будемо вчитися і будемо забирати багато тварин і кошеняток маленьких, і будемо їх приймати, кормити різними стравами, все, як королі будуть жити. Я мечтала, я хотіла побачити, як люди це забирають собак, і вони дають їм, щоб, я іноді плакала, тому що я боялась, що, я так злилась на тих людей, які викидають собак із-за того, що вони боліть, і щось іще, мені так це не подобається. Я мечтаю построїти свій приют, щоб там буде окрема сторона для собачок і окрема сторона буде для котиків. Там, де там будуть котики, вони будуть і породісті, і не породісті. А собачки, желательно, щоб були так же само. Багато дітей сказали, що хочуть прийти сюди з батьками і, можливо, собі візьмуть товариша в сім'ю. Я вважаю, що це було б єдино правильним результатом нашого виховання і сьогоднішнього нашого візиту сюди. Сприяти дружбі між юними прилучанами та чотирилапами і у гімназії, і у самому центрі планують імпонувати і надалі. Для цього вже планують графік візитів. Нагадаємо, що реабілітаційний центр комунального підприємства «Послуга» функціонує вже 2 роки. Та наразі у ньому перебуває близько 40 собак.